Вітаю глядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Сьогодні у нас в гостях Станіслав Ігнатів, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та генеральний директор компанії Solar Generation. Вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава. Власне, сьогодні на Буковині досить тепло, проте вже з середини листопада синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Прогнозують те, що середньодобова температура буде близько 8 градусів тепла, проте сьогодні близько 28 об'єктів на Буковині, в Чернівцях, зокрема, вже на них подали теплопостачання. Чи формально відкладається зима, чи таки буковинцям і українцям, зрештою, слід очікувати опалювального сезону? Формально опалювальний сезон розпочався. Тобто, відповідно до ще не прийнято житлово-комунального кодексу, але він в найближчим часом буде прийнятий. З 15 жовтня починається офіційно опальний період. І коли починається опальний період, то поступово подаються теплоносії, тобто дається тепло для об'єктів, в першу чергу, соціальної сфери, і, по-друге, потім вже для багатоповерхової житлової забудови. На зараз, на щастя, ми маємо такі теплі погоди для всієї України, і за прогнозами десь до, як ви сказали, до середини листопада ще протримаються такі теплі погоди, тому, як кажуть комунальники, зима відкладається. І це добре для України, оскільки за цей місяць ми можемо заощадити до 3,5-4 мільярдів метрів кубічних природного газу, орієнтовно десь до 300 тисяч тонн кам'яного вугілля, і це великі цифри, ми пізніше про це з вами поговоримо, великі цифри для нашої енергосистеми, для нашого комунального господарства і, зокрема, Чернівців, де є переважно живлення через спалення природного газу. Для того, щоб зберегти з одного боку і кошти містян, з іншого боку зберегти кошти комунальних підприємств, ми розуміємо, що уряд має дотувати витрати, різницю в тарифі між тарифом для населення і собівартістю тарифу відповідно до ринкової вартості газу. Наприклад, жаль, ще за минулий рік уряд це не компенсував, і маємо заборгованість в розмірі по всіх містах України порядку 36 мільярдів гривень лише по цій статті витратної бюджету. Власне, це заборгованість, що якимось чином може негативно вплинути в загальному на опалювальний сезон для українців, адже ці гроші фактично за спожиту енергію, чи то газ, чи то іншу енергію, за рахунок якої здійснюється теплопостачання в оселі українців, і з іноземцями треба за це розрахуватися. В першу чергу, минулого року ми переважно працювали, прийшли зиму на газі власного видобутку, оскільки було пом'якшення законодавства якраз для приватних газовидобувних компаній. І на сьогодні левову частку українського газовидобутку складають якраз приватні компанії, які працюють на території Харківської і Полтавської областей. Навіть під обстрілами вони видобувають газ. І на сьогодні закладається все більше і більше нових свердловин, ідуть дослідження, відкрите нове. Не будемо говорити, де конкретно, оскільки окупант все одно нас і представники окупанта все одно нас слухають. Відкрите нове родовище природного газу з великими запасами. Воно більше, ніж, наприклад, було найбільше українське родовище, це Шебелинське родовище. Тому ми цей опальний період також пройдемо на газі українського видобутку, але все одно у теплокомуненерго, в тому числі і Чернівецьких, сформувалася заборгованість якраз через те, що уряд не компенсував цю різницю, про яку казав раніше, перед НАК «Нафтогаз України». Наразі НАК «Нафтогаз» за вказівкою уряду йде на зустріч міським громадам. Деякі міські громади дає великі потужні бюджети, наприклад, там це Київ, Одеса, навіть мій рідний Харків, хоча він знаходиться постійно під обстрілом, але бізнес працює, сплачує податки, то ці міста субсидують комунальні підприємства. Переважна більшість інших міст зараз заходив, наприклад, в боргову яму перед НАК «Нафтогаз України», і тут все в руках тепер або міської влади, чи забрати у містян ці гроші від якихось там соціальних проєктів, реконструкції міста, або військових, навіть тої військової допомоги, які міські ради надають військовим, або ж залити знову в боргову яму перед НАК «Нафтогаз України». Я вам скажу, що зараз в енергетиці взагалі формується коло такої заборгованості, як в електроенергетиці. В середньому ця сума вже сягає 62 мільярдів гривень. Це в електроенергетиці, коли державні підприємства винні один іншому. І
одне з підприємств «Гарантовний покупець», яке компенсує різницю між тарифом комерційним на електричну енергію і тарифом для населення. Якраз воно заборгувало 26 мільярдів гривень перед виробниками електричної енергії, зокрема, це сонячні електростанції як приватних домогосподарств, так і сонячні електростанції великі промислові. Окей, якщо ми продовжуємо щодо газових, власне, газу і опалення, чи достатньо газу на цей опалювальний період, власно, видобутого, чи, можливо, в наших сховищах є ще чийсь газ, який Україна, зрештою, зможе використати у разі, якщо недостатньо буде власних матеріалів? Минулого опалювального періоду, а як ми кажемо, енергетики осінньо-зимового періоду, а опалювання – це в побуті, ми спалили, умовно спалили, так, використали для опалення і частково для приготування там їжі і іншого, населення використало 18 мільярдів метрів кубічного газу. На сьогодні в підземних газосховищах є 15,5 мільярдів метрів кубічного газу, і в принципі цього достатньо, плюс де інтенсивний власний газовидобуток, і є велика вірогідність, що цей опалювальний період ми пройдемо без імпортного газу, як кажуть, реверсного газу, але ми розуміємо, що це в лавках реверсний, це фактично газ окупанта, який зараз руйнує нашу країну і знищує наших хлопців. Тому тут з газом питання закрите, але в цих 15,5 мільярда є 2,2 мільярда метрів кубічних газу, це якраз газ нерезидентів, тобто це трейдери закордонні, які продали цей газ або на зберігання, або Україна їм продала цей газ. І за таким є інсайт, що вчора частину цього газу вже трейдери забрали, тобто Україна продала цей газ для європейців. Але в принципі, враховуючи те, що ми проходимо цей місяць фактично без використання природного газу, то нам газу власного видобутку і той газ, що знаходиться в газосховищах, нам вистачить. А той газ, що був проданий, він якраз проданий для того, щоб закривати цю заборгованість перед Теплокомуненерго. І наразі на НАК «Нафтогаз» покладені обов'язки для того, щоб якраз закривати цю різницю між тарифами. Ми можемо з вами лише умовно прогнозувати, яким буде опалювальний сезон. Проте, якщо говорити про підготовку до нього, чи готова Україна і в загальному Буковина до можливих викликів, з якими можна зіткнутися з початком вже повноцінного опалення, коли в оселі українці і чернівчан подадуть теплоносій? Тут треба розділити на два рівні. Рівень комунальний і рівень національний. Якщо будемо говорити про комунальний рівень, це в першу чергу є проблема, те, що я вже наголосив, про заборгованість НАК «Нафтогазу» або уряду перед Теплокомуненерго, покриття тарифів. Але тут, в принципі, є активний діалог із боку уряду, із НАК «Нафтогазу», із міською владою, і іншими органами влади. Щодо інших критичних речей, ми розуміємо, що, і я думаю, що до цього зараз повернемось, що будуть відключення електропостачання, ймовірно, я не хочу нікого залякувати, але ймовірно будуть відключення електропостачання. Разом з тим, коли відбувається відключення електропостачання, є проблема з насосною групою, як в теплокомуненерго, тобто постачання теплоносія до кінцевого споживача в квартири. Тобто ми розуміємо, що не лише треба нагріти воду до температури, яка потім подається для населення або на теплообмінник в багатоквартирну забудову, а ще треба створити тиск в мережах для того, щоб він піднявся мінімум там на 9-й або 16-й поверх. Тому тут міська влада, і не лише Чернівців, а інших міст, активно готується, закуповується велика кількість якраз генераторів і палива для них. Це як і гроші міського бюджету, так і гроші, які надаються нашими європейськими і американськими партнерами, або обладнання, яке надається європейським і американським партнерам, для того, щоб збалансувати мережі і для того, щоб створити тиск в цих мережах, коли не буде стабільного електропостачання. Крім того, це є обладнання пунктів незламності, пунктів обігріву, які це також важливо, оскільки якщо не буде
теплопостачання, не буде електропостачання, то це важливі пункти для, для того, щоб населення змогло перебути цей період, оскільки ми розуміємо, що якщо температура знижується середньодобова менше мінус 10 градусів по Цельсію, то звичайна п'ятиповерхівка, як кажуть в побуті, хрущовка, вона перетворюється на морозильну камеру. І це велика проблема, і це відбувається десь за 1,5-2 доби, в залежності від рівня утеплення окремої селі. Тому це велика проблема, і тут також важлива роль органів місцевого самоврядування для того, щоб створити цей пункт незламності. Крім того, наразі один з проєктів американського уряду, тобто Агенції міжнародного розвитку USAID, в рамках проєкту енергетичної безпеки, який працює в Україні, містам передаються такі газотурбінні станції, які дозволяють за допомогою спалення природного газу виробляти і теплову енергію, і електричну для забезпечення об'єктів в першу чергу соціальної сфери, тобто лікарні, можливо, якісь школи, дитячі садочки. І я думаю, що у міської влади є точно якийсь план чи для того, щоб спрацювати на ущільнення дитячих садочків, якщо буде довгий час без опалення, або ущільнення школ, перевіти їх на дистанційне навчання. Тому ми до цієї зими готові більше на рівні муніципальному, а зараз перейдемо на державний, ніж до минулої зими. Якщо говорити про державний рівень, ми пам'ятаємо минулий опалювальний період, коли вже цього року були і минулого року в цей самий вже період вже були блокаути, оскільки осінь була більш холодною. Ми пам'ятаємо, як ворог обстрілював наші об'єкти критичної інфраструктури, в першу чергу це великі підстанції НЕК «Укренерго», і багато регіонів України знаходилось вже в цей період рік тому без світла. На щастя, завдяки роботі наших енергетиків, а це дійсно бійці і герої енергетичного фронту, ми пройшли цей літній період і забули, що таке блекаути, оскільки мережі відновлені майже на 100%, грубо кажучи, там десь на 98%, це високовольтні мережі НЕК «Укренерго». Якщо говорити щодо мереж на рівні обленерго, то тут ситуація гірша. В Чернівецькій області вона не критична і, в принципі, достатньо непогана на рівні України, оскільки, слава Богу, тут не було жодних обстрілів. А якщо ми будемо говорити там про мою рідну Харківщину або Миколаївську область, ще гірше Херсонську область, то там мережі є достатньо постраждалими і все більше і більше зараз абонентів відключаються від електропостачання. А чому це відбувається? Відключення електропостачання відбувається в Україні за 4 зараз причин. Перша причина – це, звичайно, можливі обстріли. І ми на це, як споживачі або як енергетики, особливо не повпливаємо. І тут ми сподіваємося наших героїв, на наших хлопців з протиповітряної, протиракетної оборони, які боронять наше небо, і завдяки яким ми зараз можемо робити цей ефір. І у нас є стабільне енергопостачання, і ваші глядачі також можуть почути і подивитися цей ефір. І це перший фактор. Другий фактор стосується погодних умов, і ми це не відкидаємо. І пам'ятаємо, що навіть 3 дні тому сусідня з Чернівецької області, Хмельницька область зазнала великих пошкоджень через потужний вітер, і близько 400 населених пунктів позавчора було без електропостачання, а на вчора на ранок ще 101 населений пункт був без стабільного енергопостачання, і лише сьогодні на ранок було відновлено енергопостачання, тобто населення знаходилось більше 2 діб без електропостачання. В чому, власне, полягає зараз проблематика відновлення електропостачання, якщо говорити окремо про атаки, і якщо говорити про ось такі погодні умови? Не вистачає людського фактору, чи, можливо, інші якісь є фактори, які впливають на швидкість відновлення електроенергії? Тут є дуже 2 важливих фактори. Перший фактор – це, в першу чергу, дійсно людський фактор, оскільки ми розуміємо, що багато енергетиків зараз знаходяться на фронті, і вони боронять нашу Україну і наближають нас до перемоги. Багато, на жаль, українців виїхало за кордон, і наразі в енергетичній галузі відбувається дуже великий голод серед працівників, навіть на рівні нашого підприємства. У нас переважно зараз залишилися працювати люди пенсійного віку. Наприклад, жаль. Щодо іншої складової, це запасні частини. Для Чернівецької області, в принципі, це не характерно, оскільки ми це з вами проговорили, чому, і будемо сподіватися, що так і надалі буде.
Але в інших регіонах є брак запасних частин, оскільки ми займалися, ми, це енергетики, під час відновлення мереж, переважно такою справою, яка називається енергетичний канібалізм. Тобто розбиралося старе обладнання, яке не працює, воно відновлювалося і замінювалося те обладнання, яке було пошкоджене. На сьогодні у нас немає такого великого парку запасних частин, і переважно це обладнання, яке було замінено, воно вже не підлягає відновленню. Тому це одна дуже велика проблема, яка може призвести, і це вже третій фактор. Ми два перелічили, це третій фактор, про який можна говорити, чому можуть бути тривалі відключення енергопостачання, оскільки не маємо великого фонду запасних частин, особливо на рівні Укренерго. Чому? Оскільки нам європейці багато обладнання надали, особливо там в перші дні, коли були обстріли енергетичної інфраструктури, але вони віддавали з щирою душою, відкритим серцем те обладнання, яких у них знаходилось на складах або в фонді запасних частин. Але не все до нас підходить, до наших мереж, особливо підстанцій, оскільки маємо різний клас напруги з європейцям. Поясню глядачам, що, наприклад, якщо у нас є високовольтна напруга 110 кВт, це там великі стовпи, які належать обленерго і лінії, то в європейців це 150. Якщо у нас є менший клас напруги, це 35 кВт, то у європейців це 20 кВт. І тому не всі трансформатори, які до нас приходили, вони можуть бути застосовані. І, наприклад, зараз Миколаївська область, яка найбільше постраждала з обстрілів енергосистеми, розробила проєкт і переводить повністю свої мережі на європейський клас напруги. От, власне, хотіла вас запитати, чи в теорії мала можливість Україна з часів незалежності перейти на ось цю європейську систему енергопостачання, аби мати можливість ось такого запасного варіанту? Ми розуміємо, що передбачити того, що країна-агресор на нас буде нападати, що буде руйнувати нашу інфраструктуру, ми не могли. Проте, в теорії, чи могли ми під'єднатися до європейської енергосистеми і бути однією цілою разом з ними? Наразі за два дні до повномасштабного вторгнення ми від'єдналися від Російської Федерації і від Білорусі. А Білорусі, в принципі, нам постачали електричну енергію більш дешево, ніж Україна. І це в Україні, і це була друга енергетична голка після газової, від якої ми ще відходимо з електроенергетичної, ми дуже швидко, вибачте за сленг, відскочили, оскільки Російська Федерація в Білорусі побудувала білоруську атомну електростанцію, власником якої був російський енергоатом, і вони постачали нам електричну енергію, тим самим вбиваючи наших виробників електричної енергії. І трохи тому у нас була дуже велика криза в енергетиці, яка якраз була пов'язана, що ми мали дешеву білоруську електричну енергію. І за два дні до повномасштабного вторгнення ми від'єдналися від цієї лінії, і в березні минулого року ми вже синхронізувалися з європейськими енергетичними мережами. На сьогодні це є велика можливість для України з двох причин. Перша причина – це те, що коли є надлишок, тобто профіцит електричної енергії, як сьогодні, ми маємо можливість постачати в європейські країни, це в першу чергу Польща по лінії Хмельницька АЕС, Жешов, і Румунія через закарпатські притоки електричної енергії. Ми можемо постачати електричну енергію європейцям, маючи для цього потім валютну виручку, яка поповнює наш державний бюджет, і в першу чергу спрямовується на відновлення наших мереж, які пошкодили окупант. І друга це велика можливість, оскільки ми на сьогодні і зимовий період без цього не пройде, це якраз імпорт електричної енергії від європейських партнерів. Наприклад, Буковина в ранкові години, коли є дефіцит електричної енергії, імпортує з Молдови десь в середньому до 4 МВт-годин електричної енергії, і ввечері імпортує десь 6-8 МВт-годин, тобто в залежності зараз більше, оскільки годинник перевели і є більш тривалий темний вечірній час, тобто пік збільшився на годину споживання електричної енергії, десь до 8 МВт-годин є постачання якраз з Молдови. Але знов-таки
Згадаємо, що в Молдова немає власної генерації, і це є постачання з невизнаної Придністровської Молдавської Республіки, а там державна електростанція знов-таки належить кінцевому бенефіціару, яким є росіяни. І тут також велика проблема, що якраз за рахунок того, щоб ми балансували нашу енергетичну систему через імпорт електричної енергії з Молдови, ми знов-таки підтримуємо фінансово окупанта. І це також велика така проблема, як і імпорт газу, і постачання європейським партнерам газу через нашу газотранспортну систему. То буковинцям можемо сказати, що якщо не хочете фінансувати Росію, споживайте менше електроенергії. Заощаджуйте менше електричної енергії. А якщо ви вдень заощаджуєте електричну енергію, то є це можливість для експорту електричної енергії, і це є дуже важлива підвалина, щоб не підвищувати більше тариф ані для населення, ані для бізнесу. Маю, до речі, інсайт від регулятора, тобто Національної комісії з енергетики і житлово-комунального господарства НКРКП, що планується найближчим часом ще підвищення тарифу для бізнесу, оскільки ми багато споживаємо імпортної електричної енергії в ранкові і вечірні часи, і експорт не покриває цієї різниці, існуючий тариф не покриває цієї різниці, і щоб не підвищувати тариф для населення, буде підніматися тариф для бізнесу. Але ми прекрасно з вами розуміємо, що підняття тарифу для бізнесу це все одно потім опосередковано відображається на населенні в одиниці спожитих або товарів, або послуг. Да, все дорожчує, і ми від цього нікуди не можемо дітися. І споживач кінцево за це платить все одно. Власне, ми з вами поговорили про електроенергію, про газ. Ще одним джерелом є так зване вугілля. Знаємо, що у зв'язку з тим, що в Україні вже досить великий період часу точиться війна, і можливості видобувати вугілля в таких обсягах, в яких Україна могла його видобувати до 2014 року, немає. Власне, яка зараз ситуація з вугільною промисловістю, з забезпеченням вугіллям енергетичної системи? На сьогодні маємо суттєву вугільну кризу. Перша у нас вугільна криза була, ще пам'ятаєте, на початку 2000-х років, коли у нас були так звані віялові відключення. Але це неправильно назвати віялові відключення, це були планові відключення, оскільки віялові відключення – це коли відбувається якесь пошкодження або аварійна ситуація на якійсь підстанції, і як віяло відкривається система захисту і відключається інші підстанції. Тобто це аварійна ситуація. А ті відключення, які у нас були, це планові відключення за графіком. І, на жаль, є можливість і цього року ми такі зараз до цього ще відключення, да, відключення, що були. Наприклад, жаль. Але друга вугільна криза у нас, і та перша вугільна криза була пов'язана з тим, що була заборгованість перед шахтарями по заробітній платі, створилася знов-таки коло, яке відбувається зараз, заборгованості між іншими різними підприємствами галузі, і тому виникла ця проблема. Друга вугільна криза у нас була 2014-2016 року, коли почалась перша хвиля війни. Якраз окупація, про яку ми не говорили, називалася антитерористичною операцією. Окупація Луганської та Донецької області і частина вугільних підприємств залишилася в невизнаних цих псевдореспубліках. І тому ми там і імпортували вугілля з Роттердаму, імпортували вугілля з Південно-Африканської Республіки. Але все одно це була криза, і лише за рахунок знов-таки імпортного російського газу, на якому працювали частина енергоблоків теплових електростанцій, ми цю кризу пройшли без відключень. І наразі маємо знов вугільну кризу. Є різні оцінки, чому так відбулося. Наприклад, навіть голова СБУ говорив, що неймовірно. Є ймовірність, що це може бути або навіть диверсія. Оскільки на сьогодні маємо 15 1,53 мільйона тонн вугілля, яке зосереджено на складах генеруючих підприємств. Десь до 100 мільйонів тонн вугілля є на складах шахт, і прогнозований дефіцит вугілля для нашої енергосистеми на цей опалювальний період складає десь 1,5 мільйона тонн. Це величезна цифра, майже 50%. Ми розуміємо, що на сьогодні вугільна генерація відіграє важливу роль в українській енергосистемі – це балансування нашої енергетичної системи. І якщо не буде в повному об'ємі виконуватись завдання з балансування через брак вугілля, то це призведе до того, що знов-таки
є ймовірність якихось відключень. Власне, чи вплине це безпосередньо на буковинців? У нас, наскільки я знаю, немає підприємств, які виробляють електро- або теплову енергію за рахунок вугілля. Проте, чи впливає це на нас? Це впливає на всю Україну, оскільки балансування енергетичної системи здійснюється на всій території України, незалежно, яка це область. Основою в цей певний період генерації це буде атомна генерація. Нагадаю, що на сьогодні на території України знаходиться 9 енергоблоків атомних електростанцій, тобто це 9 гігават. На сьогодні один ще є в плановому ремонті на перезавантаженні палива. Є проблема на Хмельницькій атомній електростанції через те, що там не відбувся тендер з ремонту двох турбін, і ця атомна електростанція буде працювати. Вже працює на неповне завантаження десь на рівні 80%, можливо, навіть 75%. Тобто це пів гігавата години електричної енергії не буде недоотримувати наша енергетична система. Є гідрогенерація. З гідрогенерацією є величезна проблема, оскільки коли атомна генерація знаходилася в плановому ремонті, частково ремонтувалися приватні вугільні енергоблоки теплових електростанцій, то балансування енергосистеми здійснювала якраз гідрогенерація. Чому це необхідне балансування? Оскільки ми знаємо, що в той період в літній сонце давало десь 21% в середньому в енергобалансі, атомщики 24%, гідроенерго 18%. Але ми розуміємо, що сонячна генерація є прямо протилежною до споживання, тобто ми маємо в день великий надлишок електричної енергії, коли сонце високо, є гарна погода, а коли у нас є піки споживання ранкові вечірні години, то якраз сонячна генерація тут не дозволяє енергосистемі бути сталою. Тому цю функцію збалансування виконувала якраз гідрогенерація, і на 30% більше, ніж було прогнозно, скидалися наші водосховища, і тому виникла проблема через те, що наразі водосховища є не наповненими до планового об'єму, не маємо зараз сильних дощів, щоб наповнити ці водосховища, плюс маємо гідрографічний період, який називається осіння межень, тобто це найнижчий рівень річок і водосховища. І тут є, ми в зиму входимо з дуже критичною ситуацією з гідроенергетикою, генерація якої суттєво знижиться через те, що ми не маємо наповнення цих водосховищ. Якщо будуть активні сніготаяння, якщо будуть багато опадів, то ця ситуація вирівняться. Власне, ось так це виглядає. Якщо, наприклад, говорити нашою Новодністровською ГЕС, чи можливі якісь наслідки у зв'язку з цими природніми факторами, про які ви говорили, для буковинців у плані енергетичному? Так, от, звичайно. Це буде зменшення енергопостачання регіону, оскільки зараз є енергосистема незбалансованою, і тому це може призвести якраз до, потенційно призвести, не буду нікого лякати, до якихось там обмежень в енергоспоживанні, певних груп споживачів. Власне, член комітету з питань енергетики пан Нагорняк сказав про те, що відключення світла прогнозується навіть, якщо не буде обстрілів у зв'язку з тим, що от, власне, ви сьогодні перелічили ті фактори, які являються дефіцитними для нашої енергосистеми. Чи можуть буковинці, розуміємо, що десь, можливо, втрачений той момент, коли потрібно було починати підготовку до опалювального періоду, до зими, але якісь поради дати буковинцям, чи можете ви сьогодні, як таки, зрештою, підготуватися, аби пройти цей опалювальний сезон і пройти зиму в теплі, і щоб все було гаразд? Наразі маємо десь 2 тижні ще, щоб швидко увійти в опалювальний період, більш безпечно і більш комфортно. В першу чергу, якщо ви проживаєте в багатоквартирній забудові, в квартирі необхідно зробити так звану санацію ваших стель і підлоги, і інших елементів конструкції для того, щоб подивитись, де ви втрачаєте тепло. Це дуже легко зробити. В інтернеті багато цих методів. Є і дуже професійні за допомогою тепловізора, є і побутові, там за допомогою звичайної свічки, тобто може побачити, звідки у вас є протяг і таке інше. Якщо маєте склопакети, то необхідно їх перевести в так званий зимовий режим і зробити їх обслуговування, тобто підтягнути, замінити резинки і таке інше. Також дуже багато парад, як це зробити. Якщо ви живете там на першому поверсі або
під вами немає житлового приміщення, де постійно проживають люди, то треба згадати стару українську звичку – це використання килимів. Оскільки, коли килими прийшли в Україну, це не були ті, як ми пригадаємо, радянські елементи такого декору, да, на стінах і таке інше. Це якраз були елементи утеплення. Тобто, старі українські хаті – це був елемент утеплення. Тому килими якраз дозволяють мати більш теплу підлогу і зберігати тепло, яке є в вашій оселі. Крім того, треба подумати про якісь додаткові прилади опалення. Не використовувати там тепловентилятори, а мати, наприклад, масляний обігрівач, який навіть при відключенні або теплопостачання, або електропостачання буде більше віддавати тепло. Ті самі грілки, таке інше. Крім того, мати пару комплектів, щоб був змінний теплого одягу, в якому навіть іноді, в Києві також в минулої зими, коли було відключення плани по 4 години, не було опалення, використовував теплий одяг навіть для сну. Якщо ви живете в приватній забудові, то тут простіше. В першу чергу треба подивитися, щоб у вас було альтернативне джерело живлення, в першу чергу тепла. Якщо газовий котел, то можливо це зробити в певних випадках електричних, якщо там маєте сонячну електростанцію або щось інше, або твердопаливний котел і мати запас цього палива, і також можливо мати генератор, якщо це вам ви потребуєте цієї електричної енергії. А якщо маєте генератор, то зробити його обслуговування. Ну я завжди жартую, що хто живе в багатоквартирній забудові, зателефонуйте своїм родичам, які живуть в селі або мають приватний будинок, або друзям, якщо ми будемо мати, ймовірно, відключення теплопостачання або електропостачання, то все ж таки в приватній забудові цей період пройти буде набагато простіше. Тобто мати такий запасний варіант. Так, так, так. Я вам дякую за цікаву розмову. Нагадаю, гостем сьогоднішньої нашої програми був Станіслав Ігнатів, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та генеральний директор компанії Solar Generation. Дякую вам, що були з нами. Щиро дякую за запрошення. Побачимось.